Вітаю всіх мешканців нашого чудового міста і бажаю вам спокою у вашій душі і мирного неба нам усім. Казати про ненависть, котра вже досягла такого рівня, що вже неможливо про неї спокійно казати. І я розумію, що ми всі зараз переповнені цим відчуттям. Але ж однією ненавистю ми перемогу не наблизимо. Тому кожен з нас повинен на своєму місці щось для цього робити. Тому робіть, що повинні робити, а далі будь-що буде. А буде перемога. Перемога буде за нами. Слава воїнам ЗСУ! Слава нашій країні! Слава народу України!